Дніпро, 29 серпня. За порушення правил дорожнього руху патрульні поліцейські зупиняють елітне авто. За кермом дівчина. Вимоги поліцейських надати документи ігнорує. Починається конфлікт. На місці залишайтеся, вам сказав. Ви що робите? Вас будуть звонити, так куди приймуть. На місці. Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані. Ой, мені больно, що ти робиш? Ви будете затримані. Менті визивають? Так. Конфлікт переростає у стрілянину. Патрульний здійснює кілька пострілів у 38-річного чоловіка, який напав на напарницю. Джумбер Сілогов загинув на місці, а його супутниця опинилася на лаві підсудних. Був попіл до цивіка поліції, тому що вона намагалася активно його втекти з місця вчинення правопорушення. У суді 23-річна Тетяна Патінка заявила, злочину у своїх діях не вбачає, мовляв, патрульних сприйняла за бандитів. Мені поліцейський не надав своє посвідчення. Я не розуміла, що це поліцейське по формі, ну вибачте. Я просто хвилювалася, щоб це не були ніякі ні бандити, ні ще щось. Просто хотіла посвідчення, щоб я побачила, що це дійсно працівники поліції. Мені його ніхто не надав. І ви вирішили, що можна їхати? Ні, я не їхала. Я не, там їх не, машина не рушила. Добре. Підозрювані загрожує штраф або до 2 років позбавлення волі. На час досудового розслідування обвинувачення просить обрати дівчині запобіжний захід – тримання під вартою. Можливим доказом вчинення неї кримінального правопорушення є показання свідків потерпілих, тому є всі підстави вважати, що підозрювана може вмовляти чи іншим способом незаконно впливати на свідків потерпілих з метою уникнення кримінальної відповідальності. Підозрювана Тетяна у суді без адвоката промову читає інтонаційно з телефону. Переконує, що від правосуддя не тікатиме, має гарну характеристику і 2 роки педагогічного стажу. Ваша честь, можу сказати тільки одне, вибачте. Нікуди втікати від правосуддя навіть не думала і не думаю. Єдине покарання в разі доведення моєї вини буде не до 2 років позбавлення волі, як зазначає слідчий та прокурор, а штраф чи обмеження волі. Якщо ви думаєте, що я втікатиму від штрафу чи обмеження волі, аби потім отримати за втечу тюремний срок, тоді вирішуйте самі. Нічний домашній арешт строком на 2 місяці – з 7 ранку і до 9 вечора. Таке рішення ухвалює суд. Запобіжний захід домашнього арешту у певний період доби заборону залишати місце свого фактичного проживання. За фактом смертельного конфлікту розпочато кримінальне провадження, затримано патрульного, який здійснив постріли з табельної зброї. Йому інкримінують умисне вбивство та перевищення службових повноважень. Поліцейському загрожує до 15 років позбавлення волі. По справі триває досудове розслідування. З Дніпра Олена Мандрюк, Ігор Лисковець, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.